тунелі, підземелля та таємні ходи. Ось що приховує львівська бруківка. Твоє місто покаже старовинні підземелля, які і до сьогодні передають атмосферу середньовічного міста. Одне із найцікавіших підземель у Львові знаходиться під костелом єзуїтів. Спускаючись сюди, ви автоматично переноситесь у княжі часи. 90-х років побудовано цей храм не на порожньому місці. Тут існували будинки, кілька будинків львівських міщан. Тоді вже, очевидно, центр міста локалізувався навколо площі Ринок. Але з плином часу рівень культурного шару піднявся, і цей перший поверх став таким ніби підземеллям. На ньому збудували монахи єзуїти для себе цей костел, поруч їхній монастир. Зараз ми з вами знаходимося під вівтарною частиною нашого костелу єзуїтів, і тут знаходиться ось цей найбільший, найцікавіший експонат наших підземель – великий кам'яний саркофаг. 1700, далі двох цифр немає. Схоже, що саркофаг був зроблений як заготовка багато років наперед, перед смертю Вижицького, занесений сюди, тут поставлений. А далі, коли він помирає не у Львові, а зовсім в іншому місці, його десь ховають і сюди не перевозили, не перепоховували. Тому до кінця не дописано дату смерті, і саркофаг, вважається, не був зайнятий ніким, ніхто там не був похований. А зараз ми спускаємося в підземелля, яке працює безперервно вже понад 240 років. Тут можна побачити старовинне аптекарське обладнання і зільники, якими користувались середньовічні аптекарі. Проте найцікавіше те, що, власне, це підземелля, в якому ми зараз з вами знаходимось, було спроєктовано як аптечна лабораторія. Тут піпи сперетинські винаходили нові ліки, аптекарі вдосконалювали свої вміння, а ще готували унікальні ліки і креми на основі моршинських мінеральних вод. Підземелля, в яке спускались, аби помолитись усамітнені монахи, тепер відкрите для екскурсій. Яку згодом уже в 16 столітті римо-католицькі монахи-домініканці перетворюють на підземелля, бо культурний шар піднявся, і надбудовують зверху приміщення сьогоднішнього музею історії релігії, а ще до Другої світової війни це був діючий монастир. Відвідавши хоч один костел, ви зможете перенестись у добу середньовічного Львова.